Якогось спецназівця з Одеси, який керував цілою операцією, і наказ нашого вищестоящого тоді командира, ну, оскільки він загинув, я не хотів про нього говорити. Але він просто транслював цей злочинний наказ. Я попереджав два рази про це, що це наказ злочинний, і що хлопці перший раз в бою, якщо такі накази давати, то... Наказ звучав так – стріляти без оглядки, кидати гранати в вікна не заглядаючи, щоб врятувати своє життя, нема часу розбиратися, чи там діти, чи там жінки. І навіть такі слова прозвучали, як ці бабульки-сепаратистки самі всьому винні. Я почав говорити, що це провокація, що це злочинний наказ. Але ситуація була оперативна, тобто бойова, я не міг це зупинити. Просто був впевнений в моїх бійцях, що вони цього не будуть робити. Однак стріляти почали інший взвод, і стрілянина почалася хаотична. І цю людину застрілили без будь-якої там потреби. Це не була бойова ситуація, це не було несподівано. Він вийшов на відкритий простір. А якому чоловіку ви говорите? Кого застрілили? Житель Миколаївки вийшов з подвір'я, стояв на відкритому просторі десь 100 метрів від нас. Маса бійців десь в числі 50 тримали його на прицілі. Я тримав його на кулеметі, тобто стріляти не треба було потрати. Він почав обурюватися, чому ми стріляємо по цих вікнах і дверях, там це все. І тоді прозвучала команда лежати, він відповів на неї адекватно, ну, тобто він не підкорився. Потреби стріляти не було. Вони вистрілили, він впав, тоді я вже прибіг з медиком своїм, вибігли мене наперед, там вже почалася агонія. Потім я ще вернувся своїм відділенням, думав, можливо, ще таки відкачаємо, людина померла. Але команда була дуже історична, назад-назад, і ми мусили його лишити. Тобто я не знаю, хто ця людина там. Я просто пам'ятаю, де цей будинок і це все. Коли це було? Це було звільнення Миколаївки, я просто не пам'ятаю зараз дат. Це... От перед самим звільненням Слов'янська було очищення Миколаївки, там Семенівки, це в цих числах було. І конфлікт з Семеном стався через те, що я почав вимагати розслідування по цьому питанню. І мене починали там за це прижимати, затикати рот. Я, оскільки бачив, що вони не розслідують, я оприлюднив це через інтернет. І мені потім це ставили в вину, що я шпіон Путіна і все таке. Я сказав, що я не переступлю через життя людини і не дозволю, щоб батальйон на такій крові виховували, як дійсно каральний загон, як нас називають. Загін, як нас називають. Бійці мене підтримували, переважно, та всі підтримували, тому що ніхто явно не ставав на захист того, що там сталося. Просто ті, що стріляли, вони ховалися. От така от. Ким ви були в батальйоні Донбас? Я був кулеметником першого відділення, першого взводу, першої роти, першої бойової роти. Як вас зовут? Дуб Олег. І от то, з чого ми почали, ви ударили Семена, а потім вас повалили, стали збивати. Це було в зв'язку з цією історією? Ну, так, коли вже побачив, я навмисно виставив пост так, щоб Семен звернув увагу, щоб він почав говорити про це, і дав кілька коментів на його брехливому пості, що ми звільняли Миколаївку. Ми її не звільняли, тому що після вбивства того чоловіка, кому нам дали наказ відступати, і участь рота наша не брала в звільненні Миколаївки. Тоді приїхав якийсь наближений до нього офіцер і почав на мене наїжджати, і навіть з фізичним наніс мені удар. Правда, я відстояв себе дуже добре. І тоді, після цього, мене повезли з гарантією, що мордобою справ більше не буде, до Семена. Я думав, що буде нарешті розмова, це ж комбат, який має поговорити, розслідувати. Він почав зразу наїжджати на мене, зразу з матюками, дуже такими збоченими матюками. Називати мене путінським шпіоном в лайливий спосіб і все таке. Я пробував перевести тему з себе на суть розмови, що все-таки були злочинні накази і вбили людину. Він сказав, це ти його вбив, ти його вбив. І ну, я попереджав його, що не треба зі мною говорити. Він не послухався тоді, я наніс йому цей удар. І після якого мене його охорона скрутила, повалила на землю, і тоді він наніс оцей удар мені вже обездвиженому ногою по лиці з словами, що так я показую своє отношення, як тобі. Тобто один на один Семен ні з ким не дерется? Ні, він дав... Уже тільки від того може побити, кого скрутила охрана, зв'язала, по лежащому чоловіку. Да. Ну і ще з такими словами, що пригрозився помучитися на мене, і потім, що... Вже присів до мене. Такі замашки, як урки. І присів до мене, і тоді таке щось палилося з нього, що ти родився случайно на цій землі, твоя життя нічого не стоїть, ти нікому не нужен. А оскільки мене вже так придавили, що я дихати не міг, то я вже і перестав чути, що він там виливає на мене. Я думав, мене там зараз... Тому що прозвучало питання до нього, розстріляти його? І я кілька секунд думав, що мене таки там розстріляють.